Якби в мене була можливість, я б зараз би поїхав у Москву. Зробив би з Кремля АТБ. Я воюю з 26 февраля 2022 року. В цивільному житті працював слюсарем черговим по ремонту гірничого обладнання. Не кадровий, я військовий. Просто так треба. Я виїжджаю з розчетом, от як водій мінометного там розчету, то я заміщаю хлопцям, я допомагаю і міни таскати, допомагаю снарядити, допомагаю виставити міномет, що не тільки касається водительської сторони, що привіз і там все, а я займаюся тим, чим їм нужна допомога. Особливості моєї роботи полягають в тому, забезпечити доставку хлопців на позицію і оттуда, і боєприпаси, і орудія, і все таке. Бувають такі моменти, коли мені потрібно заміщати когось, навести міномет, вистрілити, міну вкинути. Особливості роботи – виявлення ворога і його знищення. Фізичним навантаженням займаємося безпосередньо на позиції і від її займання до зміни. Це фізичне навантаження – це міномет, який треба там скласти, виставити в потрібному напрямку. Хлопці зараз дійшли до такого, що розворачуються вони максимум 7 хвилин, а сворачуються 3. Дуже добре друг друга розуміємо, злагоджено працюємо. Підтримуємо друг друга. У нас общий колектив, ми водителя там і плюс хлопці, які в нас в розчетах, ми друг друга підтримуємо. Після перемоги, думаю, відкрити свій бізнес. Повернуся до цивільної роботи, тому що в мене дитина, жінка. Коли ми отримаємо перемогу, я повернусь до своєї праці. Я був монтажником-висотником і буду восстанавливати все, що розрушили наші друзі.